Наразі на території Дніпропетровщини власні інвестиції має 61 країна. Найбільші – Німеччина, Сполучені Штати, Швейцарія та Польща. До гігантів інвестування адміністрації області взялась долучити і Литву. Економічний форум зібрав під одним дахом 12 провідних литовських компаній та 80 українських бізнесменів. Перший день – зустріч із послом прибалтійської країни, другий – з представником Сейму і депутатами парламенту. На порядку денному питань до обговорення безліч. Ми навіть сьогодні говоримо про якомусь спільному патріотичному виховання нашої молодежи. То есть иностранный инвестор сегодня боится ехать на Украину, потому что идет война. Мы хотим показать, что Днепропетровская область стабильна, здесь дети ходят в школы, сегодня последний звонок, что у нас прекрасная наука, что у нас хорошее высшее учебное заведение. И вот этот обмен позволит сегодня нашим молодым людям стать европейцами. Экономичная відповідність европейским вимогам – одне из додаткових питань форуму. Литовцы пообещали открыть секреты финансового развития и поделиться опытом. Захід став не лише зустріч у бізнесменів. У його рамках облдержадміністрація організувала декілька тематичних секцій. Секції будуть працювати по направленням. Тобто це архітектура будівництва, це виробництво, це енергозберігаючі технології, це аграрний сектор, це наука і культура, це здравоохранення. Тобто куди сьогодні можна вкласти ресурс в Дніпропетровській області. У рамках секції «Освіта і наука» відбулась презентація поточних програм Литовського університету етикології. Понад півсотні дніпровських викладачів та професорів уже намітили для своїх вишів цікаві проекти. Тепер вирішують, чи втілити їх протягом року самостійно, чи одразу долучитися до спільної реалізації з литовськими колегами. Бізнес просто він неможливий без освіти. Давайте говорити відверто, якщо ми не будемо готувати висококваліфікованих фахівців, то бізнес просто не буде розвиватися. Я сподіваюся, що дана зустріч дасть подальший поштовх до того, щоб налагодити співпрацю і міжнародних обмінів разом з цим університетом, і, можливо, студентських обмінів, і розвитку програми подальшої «Еразмус» і «Еразмус плюс». Надалі подібні форуми «Вода» сподіваються провести з представниками Німеччини та Польщі. Юлія Красовська, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.